Сьогодні ми зазирнемо вглиб текстів Кургана. Ми поговоримо про його тексти, про його смисли та будьте обачними. Адже щойно ви захочете в цьому розібратися, ви у цьому розтворитесь. Така дань за любопитство. Библиотека странных знаний против зыбкой почвы. Изучаем мир вокруг, но эхо як из почвы. И отвратительнейший смех запаланный в пространстве. Курган – це поет, це репер, це Євген Володченко. Він має сольні релізи, а також є постійним учасником гурту «Курганний агрегат». «Курганний агрегат» – це культурний феномен. Це і ютуб-відео, це і музика дуже різного рівня, починаючи від клубняка і закінчуючи хіп-хопом. Це колаборації, наприклад, з Дариною Астаф'євою. Це вся ця інтеграція взагалі у харківську тусівку. Наприклад, зв'язки із театром абсурду Воробушек. Тож треба розуміти, що «Курганний агрегат» існує та постійно взаємодіє із сучасною українською культурою. Він не є у вакуумі. Мова йде і про масову культуру, і про контркультуру, і про андерграунд. Тож тут є багато всього, і в цьому відео ми будемо фокусуватися саме на текстах і смислах Кургана, але ми будемо постійно ставити їх у контекст усього вище згаданого. Структура нашої розмови така. Спершу ми поговоримо трошки про особу Євгена Володченка, потім поговоримо про стиль Кургана та про філософську призму, через яку варто сприймати його роботи. І в кінці ми розберемо основні тематичні вузли, які присутні у його текстах і загалом у його творчості. З біографії Кургана є 3 речі, які допоможуть краще зрозуміти його творчість. По-перше, Курган походить із села, із сільської місцевості. І це важливо не тільки для того, щоб зрозуміти Кургана або Курганного агрегата, але й для того, щоб правильно поставити їх у контекст сучасної української культури. Я не хочу впадати у троп романтизації селяна, але у цій ситуації важко цього не робити, бо воно так і є. Це саме та нова щирість, яка проросла на полях Слобожанщини. Походження з українського села одразу протиставляє Кургана іншим сучасним українським митцям. Ліна Костенко, Юрій Андригович, Сергій Жадан, Оксана Забушко – вони всі походять з міст. Це міські письменники, міські митці. Це інша оптика, це інше бачення світу. Вони сприймають світ як містяни, у той час як Курган сприймає світ як селян. І це відчутно. Йоу, Курган, ман, мир всем селянам. Це пронизує тексти Кургана і агрегата, починаючи від доволі прямолінійних мотивів. Уйду не по обідам. Город не село, у селі жить тяжело, ринок, огород, це наш оборот. Так і до більш тонких і ліричних висловлювань. Ура! От, наконец-то я й приїхав додому, заходжу в хату. Батя що-то готове, і мені нравиться запах цієї сільської природи, і мені нравляться ці перепади погоди, тут машин мало. По-друге, тексти Кургана написані слобожанським говором. Сам автор походить із селища міського типу Близнюки Харківської області, де поширений слобожанський говір, і так слобожанський говір часто називають або плутають із суржиком. Тож сама форма його текстів, кожне обране слово і вимова ретранслюють щирість та автентичність. Це не прикол і це не насмішка. Так, місцями автори іронізують над собою та використовують мову для того, щоб якось цікаво пожартувати, але загалом у текстах Кургана і агрегата, а особливо у текстах сольних Кургана, мова не стільки є інструментом самоіронії або комедії, як нейтральним, автентичним способом вираження. Вони просто говорять так, як говорять. А нам це говорить про їхню щирість і сміливість бути такими, якими вони є. Плацкарт на повній скорості, почув останні новості, постільно з мокрою совістю на виворота днів. Між границь возможно, курю між вагонами, щоб правилами поїзда ніхто не нагрузив. Третє. Курган має технічну освіту. І це важливо, тому що
ми розуміємо, що він може оперувати певними гуманітарними поняттями неточно. І також ми розуміємо, що протягом 4 років бакалавру ніхто не крапав йому на мізки Кантом. І коли він говорить про складні речі, він говорить про них так, як він розуміє. Він говорить про них не обов'язково з цим задушливим духом академічного духу чи кого там, а тими словами, які йому приходять і так, як він сам розуміє. Знаєте, цей інтелектуальний реп, в якому до стобіса постмодерністських відсилок до всього на світі, ти слухаєш, тобі нічого не зрозуміло, потім починаєш розбиратися, і виявляється, що за цим всім нічого не стоїть. Там екзистенційна пустка. І що хотів сказати автор? Те, що він навчався в Оксфорді? Саме на тлі цього Курган свого часу став для мене таким відкриттям, чимось дуже свіжим, коли навколо дуже багато реперів, порожніх, проте дуже вумних, тут є хтось, кому реально є що сказати, і ця людина не губить себе, коли починає мовити. Тож, якщо підсумувати, походження Кургана та його вірність цьому походженню є запорукою його щирості та простосердя. Отак сидиш на криші чужого сарая, і філософські мислі тебе розпирають. Сонце світить Філософськи, в лицо. ідейно і стилістично творчість Кургана належить до метамодернізму. Метамодернізм – це посутнісно діалог між модернізмом та постмодернізмом. «Зроби це по-новому» зустрічає «нічого нового немає». Ставити у центр переживання людини та її пошуки себе зустрічає відсутність Бога. Плюралізм смислів і від того відсутність смислів. Потік свідомості зустрічає фрагментарність, колаж, кліпове мислення. І десь у цьому діалозі, чи протиставленні, чи боротьбі, чи синтезі проступає нова щирість. Нова щирість – це спроможність автора говорити про складні, глибокі речі, без цинізму і не надмірно серйозно. Саме такою є творчість Кургана. Він діє у своєму культурному контексті, і він говорить примітивною мовою про примітивні речі. Будь ласка, завважте лапки. Пачка старых сигарет у Видику, спровоцируя рак кинескопа у телека. Пачка старых сигарет у Видику, я просто боюсь туда засунуть кассету. У цьому прикладі Курган говорить про серйозні речі. Він говорить про непорозуміння батька і сина. Він говорить про загальний страх або дискомфорт, коли ти стикаєшся зі своєю пам'яттю, зі своїм минулим. І він говорить про це автентичною собі мовою. Він згадує ті образи, які гармонійні йому. Саме тому тексти і творчість Кургана є цілісними, вони є внутрішньо гармонійними. Їх можна вивчати як певну систему. В усіх текстах він досліджує схожі питання, можливо, одне і те саме питання, добираючи різні образи, говорячи про них з різних ракурсів. І разом із тим, як розвивається і росте автор, розвиваються і ростуть тексти. Вони знаходять нові пояснення, нові цікаві ракурси для того, щоб поговорити про одне і те саме питання. Ніхто ніколи нікого не слухав, ніхто ніколи нікого не чув, ніхто ніколи істини не нюхав, забув, як вчора все забув. Рухаючись далі по стилю, є ще 3 речі, які варто згадати. Кожна з них заслуговує на окреме відео. Це архетипічність, ностальгія і нігілізм. Архетипічність – це образ селяна, це образ батька, це образ малой. Це яскраві, дуже лункі образи, які наповнені культурними контекстами, конотаціями, відсилками і так далі, які не потребують якогось пояснення. Ти їх згадуєш і читачу, чи в цьому випадку слухачу, одразу все стає зрозуміло. Ці образи є зручними для того, щоб будувати історії, розказувати сюжети. І вправність Кургана полягає саме в тому, що він ці образи дуже доречно використовує і дуже класно описує, класно доповнює і ставить в якісь цікаві незвичайні ситуації у своїх текстах. Ностальгія – це загалом бажання повернутися у те минуле, в яке ти повернутися уже не можеш. У текстах Кургана ностальгія продається безлічу деталей, які зігрівають тебе, коли ти їх впізнаєш. І, мабуть, найбільш яскравим вираженням цього є текст «Крик душі».
Нігілізм. Я думаю, це одна з причин, чому тексти Кургана також називали дуже влучним описом покоління. Тут є оцей образ Дегана, який також є архетипом. Це образ людини без цілі, це образ людини, яка виросла в 90-х, і в якої не дуже добре сформувалося уявлення про те, що взагалі робити з цим життям. Тёлку, майка, пакет, два пиваса. Жизни волна бья ниже пояса. Сделать домашку, помрыться смолой. Не, оставим на завтра. Я разрушитель мифов про нормальную жизнь. Покажіть мені течение, я научу, як по ньому плыть. Мені це дуже нагадує твори Жадана, особливо Депеш Мод, про якраз оце покоління, яке нібито безцільне, нібито ні до чого якби не прагне і просто хоче отримувати задоволення, але водночас це якось не депресивно. Мабуть, тому що ми дивимося на це з нашої реальності, в якій ми бачимо, ким реально став Жадан або Курган, які вони мають громадянські позиції. Якось легше сприймати їхню прозу про 90-ті або вірші там про нульові, про цих самих деганів. Тому що ми бачимо, що все ж таки люди змінюються, люди формуються і знаходять смисли. Але да, все одно нігілізм – це велика тема, яка є в текстах Кургана, свого роду критикує або просто спостерігає, скажімо так, висвітлює проблему. Перша дуже важлива тема, яка перепливає з одного текста в інший, еволюціонує, знаходить різні ракурси, різні образи, різні якісь пояснення і смисли. Це травми, нанесені батьками, і особливо нефункціональні відносини батька і сина. Яскраве візуальне вираження цього є у кліпі «Равлик». Маленький хлопчик нібито одночасно перебуває в якомусь своєму уявному світі, де він нібито почувається більш-менш добре. Водночас ми бачимо цих людей, які ходять по кімнаті, швидше за все це його родичі або навіть батьки. Я думаю, це особливо актуально тим, хто мав досвід ділити кімнату з там братом, сестрою або з усією родиною. Тобто, з однієї сторони немає особистого простору, а з іншої сторони дитина почуває себе гранично самотньою та так, що її не розуміють. Я думаю, що основне питання, яке закручується з цієї теми, це хто виростає з таких дітей, ким вони стають, якщо так з ними себе поводити, коли вони маленькі. Твій слід тепер просто міф. Загалом архетип оцього нечутливого батька, він усюди майорить у текстах Кургана. Наприклад, у тексті «Привид», який загалом взагалі не про це. Батя у нас отримує табуреткою по обличчю. Чому? За що? Ну, мабуть, є за що. Навіть більше. Я би сказала, що цей образ батька – це історія не просто про батька, це історія взагалі про цю порожню, антиемпатичну маскулінність, яку виховав Радянський Союз. Це той самий мужичок 3.0, в якого взагалі немає емоційного інтелекту, який не розуміє, навіщо будувати якісь глибокі стосунки зі своєю дитиною, який просто існує на автопілоті. Ну, Курган сказав це набагато краще. Тук-тук, так-так, качає кров сердечка, не вип'ю кофі поутру, не стану чоловічком. Тут-тук, та-та-та-так, розпорядок, я молюсь за тебе, не дай хаосу. Изменить настройки системы, запрограммирован для выполнения монотонных работ, отключить ручное управление. Считать эмоции сына выполнить невозможно, включить функцию обозвать дитину, ничтоже спам заснись, я знаю лучше. Режим активирован, сравнение со сверстником и ребенка замутировать, отключить автопилот, сказать спасибо Богу. Я бизнес десятых поднял благодаря осьминогу. Це дуже потужний текст, в якому також оцей архетип нечутливого батька чудово розкривається цікавими образами і дуже міткими такими культурними, соціальними спостереженнями. Коротше, аплодую стоячи, неймовірний текст. Другий тематичний вузол – індустріально-технологічний. Це потужні, яскраві образи, які говорять про настання нової епохи. Чи радше про те, що ця епоха повністю укорінилась в нашій свідомості, і в те, що ми наразі мислимо про прогрес, як про прогрес, перш за все, технологічний. Що, на мій погляд, є доволі абсурдно. Дай води, в воздухі запах железа, все перебив і уйди. Не оборачивайся,
старайся по возможности, даже если почуешь, что я от боли корчусь там. Згадайте, що свого часу індустріалізація спровокувала переворот у мистецтві. Епоха романтизму була відповіддю, реакцією на індустріалізацію, на ріст міст і на зміну ролі людини взагалі в економіці, в світі. Людина починала бути гвинтиком цієї системи. І я хочу підкреслити, що саме з настання цього гвинтика ми втратили смисл і почали тікати від свободи. Це був той переломний момент, коли люди втратили смисл і почали його втрачати. І тільки зараз ми можемо це так прорефлексувати. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що курган походить із села? Ну так от, це важливо. Тому що саме оця індустріальна тематика, він на неї має трошки іншу перспективу людини сільської місцевості. Його погляд на Молоха, на ці залізні жорна, є водночас зачудованим, натхненним і дещо наляканим. Квантовий мир случився. Просто прийми це і оставайся чесним. Тільки так можна не запутатися. Шагами короткими время завод, органіка топлі. На перекрестку, де воняє мочой. Ей, торгує женщина з очками. Якого цвета чрева бабочки, той, що одним взмахом крила тобі всю жизнь поміняла. У цьому тексті Курган рефлексує на роль людини як частини світу, всесвіту, який не має смислу. Якщо нічого не має смислу, то людство – це просто тимчасова форма, якої набуває зоряний пил. Зоряний пил, який уже 70 років чекає на Годо. Зверніть увагу, як шикарно цей складний філософський мотив огортається у низьке, навіть в дечому контркультурне, тут і суржик, і згадка стрьомних міських районів, і жінка, яка заробляє собі на життя як може, можливо, нелегально, як же органічно тут згадується бабука Вені Диркіна, російськомовного українського барда. Знаєте, мені іноді стає цікаво, що би він сказав про цю війну. Людина дуже слабка. Щоб зрозуміти навколишній світ, їй потрібні механізми. Чув? А якщо ти сам механізм вищої раси для вивчення навколишнього середовища, що тоді? Остання штука – це езотеричність, це щось надприроднє, щось із неконвенційних релігій, магічний реалізм, якщо хочете. І мені вдалося побачити в цьому певну системність, а саме от в тексті Тамтама «Чув, а що коли ти сам механізм вищої раси для вивчення навколишнього середовища». І це дуже чітко і дуже конкретно відсилає до техніки перепросмотра Кастанеди. Якщо просто пояснювати, як про це говорили індіанці Талтеки, як про це писав Кастанеда, існує ця ідея, що людина приходить в цей світ для того, щоб збирати досвід, і є хтось там наверху. У варіанті Кастанеда це був величезний орел, здається, який прагне отримати цей досвід. І мета техніки перепросмотра, українською, мабуть, перегляду, я не знаю, як правильно сказати. Суть цієї техніки в тому, щоб в усіх деталях згадати своє життя. Борхес, я дивлюсь на тебе. Не фокусуйтеся зараз так сильно на цьому орлі і на всіх цих філософських езотеричних надбудовах. Це зараз не важливо. Важливо те, що текст «Запах железа» та деякі інші тексти Кургана, вони сприймаються як певний досвід людини, яка, можливо, перший раз впала в транс, або заглибилася в якусь медитацію, або відкрила для себе якісь оці езотеричні вчення. І вона дуже сильно вражена від зустрічі з цим трансцендентним. Чому це важливо? Тому що це говорить про певне, знову ж таки, трансцендентне або надприроднє, скажімо так, не зі світу, де Бог помер, розуміння людської природи. Бачив там больше, чем мог потом вспомнить. Меж трансформаторов, гудящих на полну, согнув мою память, як листа 4 той, кого не просили. Мені дуже цінно бачити підход людини, яка починає шукати неочевидне пояснення того, чому ми тут, і що ми робимо з цим життям.
і відмовляється від якихось простих відповідей. І це дуже класно, коли людина може щиро про це розказувати, а не приховує це за якимись складними філософськими надбудовами. А що, коли ти механізм вищої раси для вивчення навколишнього середовища? По-моєму, це прекрасно передає оцей подив, можливо, щось із соліпсизму, але загалом лейтмотив пошуку, лейтмотив певного сумніву і віра у те, що є щось більше, і щось поза завісою буденності. Все те, що не побачу, мене більше не турбує. Все те, що не відчув я сам, відчули вже за мене персонажі в книзі. Про все, що утече від мене, наче штора по карнизу, не пошкодую. Все так знайоме в цьому світі, неначе я тут був мільйон разів до себе, і мільйон разів я після себе буду. А може і ні. Але я все одно не пошкодую. Кожну секунду, що не відчував, я винен. Але кому не знаю. Тому, хто є в нейронах кожного живого, чи нейромережі, з якою неможливий паритет. А дзеркало тепер неначе Ксеноса портрет, чи просто аватара віртуальна, засипаний камінням, мій найдревніший ген, що змушує мене до симбіозу з соціальним, трансформувався у нейтралітет. Все те, що не побачив, мене більше не турбує. Мене турбує чистота відносин, слів, думок. І вже не так турбує цей фізичний біль. Вдалечині шумить мій головний прибій. Моя півмісячна рожева муза шипоче. Що там Все, за наступна Валік? пісня про ностальгію за дитинством. Ой, в мене ж тут гітара, просить, забув. Аміль показ кулеля. Щось дуже маленьке. Зараз Курган служить у ЗСУ, а Еміль Раміль волонтерять для армії. Нещодавно вони провели онлайн-концерт, на якому зібрали, здається, 1,5 мільйона гривень на потреби армії. І це дуже приємно і дуже цінно бачити таку сильну і чітку громадянську позицію. На концерті вони забували текст, дуже сильно фальшивили, розказували якісь анекдоти, їли картоплю, палили і були неймовірно теплими і щирими. Давайте побажаємо їм залишатися в безпеці, залишатися здоровими, нам усім якомога швидше перемоги, і чекаємо на нову творчість Кургана і Агрегата. Я впевнена, що наступний альбом Кургана буде просто над квантовим суржиком. Мене звати Май, я письменниця. Підпишіться, будь ласка, якщо є можливість, підпишіться на Patreon. Пишіть в коментарях, на кого ще ви б хотіли побачити такий або подібний розбір. Бажаю вам гарного дня і бажаю вам гарного Нового року. І ще одна важна новость. Якщо що, це Жека, це не кавун. І не підвуль. Ну, я обезьянка Аладдіна. Вообще, да, Жека, ви знаєте, що Жека служить. Оце він зараз тактична жилетка, у нього тактичні очки. Представляєте, якщо б ви не донатили б, то так вийшло б, що просто 4 типа стоять на сцені і співають бухаємо, ми так отдихаємо під час війни повномасштабної. Оце було б дебільно дуже. Но коли ми збираємо для ЗСУ, тільки завдяки вам, ми смотримося ще плюс-мінус нормально, типа. Жек, може, хочеш щось сказати? Пообщайся з людьми, тебе ждали. Тогда столько вопросов от вас, не могу сосредоточиться. Зібров маленький, 14 год где-то, йде в школу. В школу йде. Прийшов. І нічим стало солить салати. Там главний докурює і каже: ну все, пацани, перекура кончен, доїдаємо. Я думаю, на 20-очку, на 20 гривень тянув цей анекдот. Погнали, ви знаєте, що робити. Скиньте 40, А тепер хоча б анекдот долар. на 14,50. Значить, барна стойка, бармен стоїть там, натирає кружки свої. З вас 14,50.